Думаю, всім очевидно, що Губка Боб – це збірний образ гіперактивної дитини тільки в підводному світі. Але що як я скажу, що чисто теоретично Губка Боб взагалі не дитина, а колишній військовий. Ви подумаєте, що автору пора прийняти пілюлі і піти проспатись, але зачекайте. Теорій про Губку Боба тона, і більшість розсипається швидше, ніж ти встигаєш дочитати. Але не ця. Матеріалу, пов'язаного з військовою тематикою у світі мультсеріалу, значно більше, ніж здається на перший погляд. Хоч у самому мульті немає ані зброї, ані війни, історія Бікіні Ботом і натяки творців шоу не дають фанатам спокою. Тож давайте розберемося, наскільки правдоподібна теорія про Губку Боба військового. І навіть якщо вам здається, що це повна маячня, дослухайте до кінця. Бо окрім вагомих аргументів, я ще розкажу про той самий дивний, постійно повторюваний гег із соусом тартар. Соус тартар. І про реальні ядерні випробування на атолі Бікіні. Почнемо з чогось легкого, навіть не з фактів, а з поведінки самого Боба. Ви, напевно, помічали, наскільки він дисциплінований. Встає в один той самий час, робить зарядку, йде на роботу і це все виконує строго з алгоритмом. У серіях «У пошуках себе» та «Фотографія на пам'ять» ми бачимо, як Губка Боб педантично повторює свої ранкові ритуали знову і знову. Таке враження, ніби він не просто звик до цього, а навчений діяти саме так і не вміє по-іншому. І навчений не в школі, а на військовій службі. Бо як для дитини він занадто організований і відповідальний. Це більш ніж просто дотримання режиму. Навіть будильник у нього незвичайний. Це наутофон, гучний корабельний сигнал, який використовують у тумані чи при поганій видимості. Виглядає як пряма відсилка до військово-морського минулого. І це не просто прикол. Боб реально не може прокинутись ні від чого іншого, хоча у решти морських мешканців звичайні будильники. Люди, які служили, звикають прокидатись не під лагідну мелодію, а під різкий гучний сигнал. І саме так реагує Боб. Різко, чітко, без жодної секунди сну після будильника. Далі він швидко одягає свою уніформу кухаря, яка завжди в ідеальному стані, прям як військова форма. Боб надзвичайно відповідально ставиться до одягу і особливо до свого бейджика. В епізоді «У пошуках себе» він розповідає історію, як втратив себе, бо загубив бейджик. І переживає це так, ніби втратив військовий жетон. До того ж, пан Крабс саме тоді каже, що сьогодні буде перевірка, що теж звучить як типова армійська ситуація. А тепер пригадайте його знамените «I am ready». Це може бути не просто кричалка перед роботою, а своєрідний нервовий тік. Звичка, що залишається після тренувального табору. Щось на кшталт тих мотиваційних кричалок, які використовують американські солдати. І вже в першій серії Губка Боб марширує до Красті Крабу, як на ранкове шикування. Окей, може здати, що це все просто вигадки, і я роблю з мухи слона. Але щоб ця теорія звучала переконливіше, зроблю одну важливу ремарку, яка є одним із головних козирів. А вже потім повернемося до Боба. Отже, що ми знаємо про Крабса? Бізнесмен, який тяне вже швидше на похилий вік, ніж середній. Все життя займається рестораном, так? Але в серії «Друг чи ворог» ми бачимо, що його дитинство було дуже бідним. То звідки гроші на найуспішніший ресторан в Бікіні Ботом? Відповідь на це питання є в епізоді «Відеокурс для співробітників Красті Краб». Голос диктора прямо каже, що після повернення з війни Юджин Крабс залишився сам на сам із важкою депресією. Після війни Крабс залишився сам у важкій депресії, яка, здавалося, ніколи не скінчиться. Та згодом йому поталанило. Він викупив збанкрутілий будинок для старих, трохи його переобладнав і народився Красті Крабс. Так, у дитинстві, навіть переглядаючи серію в 10, ця деталь якось пролітає повз вуха, але факт залишається фактом. Це офіційно підтверджено. Більше подробиць ми дізнаємося в епізоді «Панцир для чоловіків», у якому Крабс розповідає, що служив у військово-морському флоті, де й отримав позивний «Залізний прес», бо ніхто не міг його пробити. У тій самій серії ми знайомимося із його товаришами – Залізне Око, Джек Бакенбарде, Дон Торпеда та Піт Кам'яна Щелепа. А ще, найімовірніше, Крабс був саме Коком. Оскільки у серії з Квіллям повертається, він демонструє просто неймовірні кулінарні навички і носить морську краватку. До служби його ще змалечку готував дід, рудобородий Крабс, хоч борода в нього давно посивіла, але не буде. Як каже далі диктор відеокурсу для співробітників, після війни Крабс деякий час працював на вантажному судні, однак через конфлікти з капітаном покинув флот і навіть
навіть став піратом. Ну і зрештою він мав власний корабель Красті Краб, але його швидко довелося продати. Саме тоді Крабс вирішив витратити останні гроші на купівлю збанкрутілого будинку для літніх людей і переробити його на ресторан. Так у Bikini Bottom і з'явився легендарний Красті Краб. А в Україні є своя легенда, і це Ukraine Mobile. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, в якій можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватись далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome. Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців у страху? Так стань. Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це тебе чекає в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Заходимо на сайт під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру. Відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти ведеш промокод CRAFT, то отримаєш аж 200 тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз. Отже, як ми вже розуміємо, у всесвіті Губки Боба справді була якась війна. І Крабс у ній брав участь. Сумнівно, що один єдиний корабель воював проти когось, тож очевидно, що були і інші учасники. Що це була за війна, розберемо трохи пізніше. А поки повернімося до Боба. Пригадайте, як він поводиться з Крабсом. У першому ж епізоді, коли Губка Боб приходить влаштуватись на роботу, його перші слова: «Дозвольте піднятися на облавок. Капітане, я все життя готувався вступити до вашої команди, і тепер я готовий». Таке враження, ніби він уже знає Крабса. У зверненнях Боба часто проскакує «Капітан» Слухаю вас, капітане. або «Сер». Буде зроблено, сер. І це не випадково. Зверніть увагу, як часто він віддає честь. Наприклад, у 5-му сезоні 5-й серії. У свою чергу Крабс звертається до нього «хлопче» чи «синку». Тут не готель, хлопче. Просто відійди і дай мені відчинити двері, синку. Сквідвард, навпаки, інколи звертається до Крабса по імені Юджин, чого собі ніколи не дозволяє Губка Боб. Юджине, прочитайно ще раз. Не тільки у зверненні відчувається ставлення Боба до Крабса як до командира. Це помітно і в поведінці. Згадайте, які безглузді накази Крабс змушує його виконувати. Копати колодязь, фарбувати стіни, розкладати пластинки на стінах за їх розміром. І все це Боб робить без жодних заперечень. Навіть коли завдання звучить повністю нереально, як з тією гідродинамічною лопаткою з пилоприбамбасами, він все одно знаходить спосіб його виконати. Попри все, бо це наказ капітана. І ось ця надмірна відповідальність за все навколо часто переходить у паніку, коли щось не виходить, навіть якщо це дрібниця. Він може нервувати, що спізнюється на роботу всього на хвилину, або що закінчився лід чи майонез. І Боб, знаючи правила, не проти нести покарання від Крабса. Взагалі складається враження, що Крабс виховує наче по-армійськи, короткими наказами, історіями з минулого, жорсткою дисципліною. І можливо, саме через цю відданість Крабс довіряє Бобу таємну формулу Крабсбургера, як військову таємницю, яку треба охороняти будь-якою ціною. Хоч головний герой і наївний, але при цьому неймовірно пильний. Якщо відсторонитися від Крабса, то які ще моменти в житті Губки Боба натякають на можливу службу в армії? Перше, це його велика кількість навичок. Карате. Навіть якщо він слабший за Сенді, іноді він все ж таки може дати відсіч. Він вміє жити в наметі та виживати в екстремальних умовах. А в епізоді «Ракета Сенді» він взагалі не промахується, стріляючи з сіткомета. У цій ж серії звучить доволі моторошна фраза, яка натякає на те, що Боб під час війни був льотчиком. No way, SpongeBob, especially after your little mishap with my whirlybird. Уява Боба теж здається трохи більшою, ніж просто дитяча забавка. Дехто вважає, що Bubble Buddy – це не просто вигаданий товариш із мильної бульбашки, а символічний образ друга, якого він втратив на війні. Боб чітко знає його вподобання. Той любить трубочки, що згинаються, і не любить сир, хоча той ні слова не каже. Можливо, посттравматичний синдром є причиною, чому Губка Боб ніяк не може здати на права. Ймовірно, саме під час керування чи то авто, чи, можливо, тим самим вертольотом він колись втратив товариша. Адже Боб чудово знає всі правила і будову машини, але щойно сідає за кермо, впадає в паніку. Хоча, якщо треба, він і ракету з машини збере. Або ж подивіться, як працює уява, мотивація Боба. Він ніби згадує, які з ним говорили під час служби. Припини розмови, рядовий.
Ти тепер на війні. Сквід навмисно вселяє в тебе ці думки. Зараз не час думати. Дій! Але, сер, ніяких але, солдате! І тепер несвідомо ретранслює той самий стиль спілкування на звичайне життя. І відповідає він точно так само, як колись багато років тому. Ти мене добре зрозумів, рядовий! А вже ж, сер! Ну і звісно, марширує як справжній солдат. Ще одним доказом того, що Губка Боб зовсім не дитина, є те, що він давно живе окремо від батьків. Чим вони займаються, невідомо, але за епізодом «Дім рідний ананас» можна здогадатися, що мешкають десь за містом. Коли нематоди з'їли будинок Боба, його батьки приїхали за ним, а він відповів: Бувай, Патріку. Бувай, Бікіні Ботом. тобто він уже дорослий, самостійний, а батьки з'являються тільки тоді, коли стається щось справді серйозне. Раз уже заговорили про будинок, придивіться до інтер'єру. Вам нічого не здається дивним. А якщо згадати епізод Гачки, чому у домі Боба на стіні висить блешня? І взагалі, звідки скільки гачків? Може, це трофеї з війни? Усе це разом створює тривожну картину. Здається, що ще до подій першої серії Боб міг пройти щось схоже на службу чи навіть справжні бойові дії, пережити втрати та отримати свій набір травм. А тепер він ховається від минулого за фанатичною дисципліною і дитячою наївністю. Але тоді залишається питання, між ким могла бути ця війна? Взагалі тут теорія починає ділитися на кілька напрямів, бо причин і сторін конфлікту може бути кілька. Якщо ми вже звернули увагу на ті гачки в домі Губки Боба, логічно почати з версії, що війна відбувалася між морськими жителями та людьми. В одноіменному епізоді нам показують, як комічні рибалки намагаються виловити морських мешканців. Уявіть, яка в них довга леска, аж до дна океану дістає. Ну, нехай. Словом, епізод починається з криків Крабса. Повернулись, кажу вам. Я сам їх бачив. Ми рідко бачимо, щоб Крабс панікував, але тут страх у нього буквально читається в очах, хоч всі інші в закладі ставляться до повернення гачків байдуже. Зверніть увагу на вік відвідувачів. І Сквідвард, і більшість риб значно молодші за Крабса. Цілком можливо, що вони просто не застали війну або були ще дітьми, а Губка Боб взагалі не розуміє, що відбувається, доки Крабс не починає йому пояснювати, що, до речі, трохи суперечить теорії про те, що Боб теж військовий. І тоді взагалі звідки в нього вдома стільки трофеїв із війни? Але нехай. Після того, як Боб все-таки іде покататись з Патріком на гачках, Крабс знову починає моторошно розповідати про наслідки, що можна перетворитись на консерву, майонез чи найстрашніший сувенір. Таке відчуття, що він знає набагато більше, ніж усі інші. Що як війна дійсно була між людьми і морськими жителями. Можливо, друзі Крабса якраз і стали тими сувенірами. У мультсеріалі люди взагалі часто згадуються в негативному контексті. Згадайте того самого циклопа з першої повнометражки, який виявляється водолазом, і подібних прикладів можна знайти ще чимало. Окрім цієї, є ще цікавіша теорія, яка хоча б має певне підґрунтя. Пам'ятаєте, у відео «Моторошні теорії Губки Боба. Частина 2» я розповідав про випробування США атомних бомб на атолі Бікіні, який існує насправді. Так ось, за однією із версій, війна точилась між самими рибами, звичайними та тими, що мутували після вибуху. У цьому випадку наші герої якраз і належать до другого табору, бо саме через радіацію вони еволюціонували настільки, що почали наслідувати людей. І справді, у мультсеріалі є чимало натяків на те, що розумні риби їдять звичайну. Рибні палички, $1 штука. Той самий Крабсбургер, який часто називають крабовою котлетою чи чамбакет. Для тих, хто не в курсі, чам – це буквально відходи з риби. І з чого воно зроблено? Найпростіші інгредієнти. Слиз медузи, пухир кита, хвіст морського коника і зверху посипано іржею. І хоч ресторан Планктона не надто популярний, ми бачимо, що масштаби виробництва там величезні. А тепер уявіть, скільки крабсбургерів Крабс продає щодня. Звідки він бере стільки м'яса? Що якщо ще під час війни Крабс вбив і заморозив дуже багато рибин? А можливо, одну, але неймовірно велику істоту. Найбільша відома морська тварина – це кит. Розумієте натяк? Може бути, що Крабс вбив матір Перл і лише після цього знайшов її маленьку доньку, яку вирішив виховати. До того ж, у його будинку висить величезний гарпун і 2 картини з китом. А ще старий Юджин іноді каже фразу
коли трапляється щось дійсно жахливе. Неначе він сам колись пережив серйозний бій із реальною, немутованою китихою, і це цілком можливо. А якщо ви думаєте, що я це вигадую, просто послухайте ось цю сцену. Мені почулося, ти сказав, що у нього перерва. У нас немає перерв із часів поразки китів 43-го року. До того ж, у мультсеріалі взагалі рідко показують звичайних морських тварин, тобто вони десь є, просто не поруч із героями. Наприклад, Рок-Ботом – місце, де живуть дивні і наймоторошніші істоти. Можливо, це саме ті риби, які отримали недостатньо радіації, щоб стати розумними, або навпаки, настільки передозувалися, що тепер змушені ховатись від будь-якого світла. Попри всі ці теорії, в одній із серій нам справді показують війну. Щоправда, без людей, мутованих риб чи монстрів. Все набагато простіше. В епізоді «Битва за Бікіні-Ботом» Губка Боб і Патрік натрапляють на реконструкції старої битви. Боб зізнається, що нічого про неї не знає, і тоді Патрік починає розповідати про дві фракції – чистих, одержимих гігієною, і брудних, яким байдуже до таких нюансів. І розповідає він це так, ніби сам брав участь. Це, до речі, не перший натяк на те, що Патрік міг мати бойовий досвід. Патріку, що в тебе на голові? Я гадав, що це допоможе мені захистити моє життя, пане. Крабс, наприклад, колись співпрацював із капітаном Зірко Шрамом, і цілком можливо, що це і є Патрік, тільки ще до травм, після яких у нього з'явились проблеми з розумовими здібностями. Та і зараз він, як і Боб, безвідмовно виконує всі забаганки Крабса, навіть не працюючи на нього. Я щойно пригадав, я не працюю на Крабса. Але повернімось до самої серії. Оце розділення на чистих і брудних – це очевидна пародія на історичний конфлікт між британськими редкотс і американськими колоністами. У реальній історії колоністів зазвичай показують героями, а британців – як пригноблювачів. Але тут все навпаки. Ледачий і хаотичний Патрік уособлює народну армію, а педантичний і дисциплінований Боб – сторону, яка мала б бути владною силою. Та чи хотіли сценаристи сказати, що одна із фракцій погана? Скоріше, ні. У шоу будь-яка війна виглядає безглуздо. Суть не в тому, хто правий, а в самій безглуздості протистояння. Герої просто грають свої звичні ролі. Боб – чистюля, Патрік – в болоті. Але коли ці риси накладаються на військові образи, виходить чудова сатира. У фіналі епізоду вони миряться і вирішують зайнятися іншими чоловічими справами, замість продовжувати війну. Не варто відтворювати події, які нас роз'єднували. Краще обіймімося, бо це нас з'єднає. Серія насправді мало що розкриває про справжню битву, але ми чуємо лише версію Патріка. До того ж, у ній не бере участь Крабс, який, як ми вже знаємо, точно був військовим. І знову Боб тут нічого не знає. Тому неофіційні теорії здаються навіть більш правдоподібними. Хоч ми й не можемо чітко визначити правдивість чи хронологію, можна спробувати пошукати інші згадки про битви в Бікіні-Ботом. Мені було цікаво, якою саме зброєю могли воювати морські жителі. Можливо, чимось подібним до гарпуна, як у Крабса, чи, можливо, існували інші, ще дивніші підводні аналоги. Я думаю, передивляючись епізоди по колу, ви не раз помічали дивний гег із соусом тартар. Здавалося б, можна списати це на випадковий прикол від сценаристів, бо назву соусу часто використовують як ефемізм для лайки, коли трапляється щось погане, як той самий Барнакл. Можна отримати нагороду? Для цього потрібно працювати. Соус тартар. Але тартар не просто згадується, він постійно фігурує в самих сюжетах. Взагалі є якась плутанина з майонезом і соусом тартар, оскільки фактично обидва виконують майже одну ту саму роль. Хоча по суті тартар це просто майонез із додатковими інгредієнтами. А майонез – це інструмент? Ні, Патріку, майонез не інструмент. У раніше згаданій серії «Гачки», коли пан Крабс попереджає Боба і Патріка про небезпеку риболовних гачків, він лякає їх банкою майонезу. І жодних перспектив, окрім майонезу. Тоді це виглядало як випадковий гег, але з часом тема соусу починає повторюватись. У 8-му сезоні в епізоді «Планета Медуз» медузи викрадають усіх мешканців Бікіні-Ботом і підміняють їх злими клонами. Лише губці Бобу та Сенді вдається не попасти під їх вплив. Виявляється, що медузи з якоїсь причини не люблять майонез і агресивно реагують навіть на його згадку. Взагалі-то мені хочеться якнайбільше майонезу.
Тож Сенді з Бобом починають стріляти по клонах майонезом, і ті буквально розчиняються від нього, як від отрути. Так вони перемагають всіх медуз і їх короля. А в епізоді «Назад у минуле» як зброю використовують соус тартар. Ним ловлять морського лихомена. Щоправда, цілу бочку соусу Патрік з'їдає двічі. Ого, ніколи не їв стільки соусу. Ні, їв. Через що піймати ворога було вже і не так просто. Або ж згадайте повнометражку «Губка Боб. Життя на суші». Коли планктон атакує Красті Краб, Боб із Патріком використовують різні соуси як зброю, а майонез пан Крабс наказує притримати як найпотужніший снаряд, який у фіналі допомагає виграти битву. У цьому ж фільмі на початку планктон застосовує соус тартар як зброю, скидаючи його з літака на ресторан. І що цікаво, він, як і медузи, не переносить майонез, а всі інші персонажі спокійно їдять його в крабсбургерах. І таких згадок можна знайти ще чимало, але найголовніше інше. Сценарно це універсальний прийом, певний предмет, який діє виключно на ворогів. І цим предметом виступає майонез або соус тартар. Схоже, його замкнули в крижаній в'язниці із замороженого соуса тартар. Офіційного підтвердження немає, але звучить це, погодьтеся, надто переконливо, щоб бути просто випадковістю. Отже, сказати точно, чи був Губка Боб військовим чи ні, важко, але очевидне одне. У Бікіні Ботом справді була якась війна, і у ній фігурували і пан Крабс, і той самий майонез із соусом тартар. На фанатській вікі навіть зазначено конкретні дати, і за їхньою версією війн було декілька. У першій загинув Губка Бак, а в другій прадід Губки Боба. Морські губки можуть жити тисячі років, тому в теорії Губка Боб міг воювати разом із своїм прадідом. Але тоді ще треба припустити, що офіційна дата народження Боба не справжня, бо друга війна закінчилась у 1959 році, а Боб народився, як ми знаємо, у 86-му. Взагалі навіть офіційні ігри про Боба часто натякають на цю тему. Найвідоміша з них – битва за Бікіні Ботом, де планктон створює армію роботів, які виходять з-під контролю. Можливо, це ще одна версія тієї самої війни. Крабс і планктон однолітки, тож цілком ймовірно, що Одноокий винайшов щось, проти чого Крабсу та його побратимам довелось воювати. А тепер це просто забуте минуле, про яке вони не хочуть згадувати, змагаючись лише у бізнесі. Хто зна, можливо, з часом з'явиться більше офіційних підтверджень про ті битви у Бікіні Ботом. А поки ми це чекаємо, напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього всього, наскільки правдоподібно чи навпаки притягнуто здалася вам ця теорія. І якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться, і якщо є можливість, підтримайте фінансово, як це роблять ці люди, бо для розвитку каналу це справді важливо. До зустрічі!